Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Поділля Центр». Ви дивитесь програму «Сцена». Як завжди у цій порі ми говоримо про цікаві, актуальні теми життя нашого сьогодення. Власне кажучи, сьогодні ми поговоримо про святкове, точніше про свята та пов'язані з ними дійства в нашій державі. Нещодавно Інститут національної пам'яті підготував законопроект, який пропонує одні свята скасувати, інші ввести, зменшити кількість вихідних днів. Одним словом, ввести ось таку трішечки класифікацію святкових і вихідних днів, якої насправді до сьогодні чомусь толком і не було. Ми теж вирішили поговорити на цю тему, дізнатися у наших респондентів, дізнатися у наших експертів, гостей нашої зали, що вони думають з цього приводу, і тому запрошуємо вас долучитися до нашої розмови. Тож вітаю всіх в ефірі ток-шоу «Сцена». Для вас традиційно її ведуть Андрій Мацейка та Володимир Гординський. Будемо говорити про свята, про чи потрібно якісь свята скасовувати, якісь нові вводити, ну, взагалі, чи потрібно нам стільки вихідних, які були раніше, і які, можливо, ще будуть, а можливо, вже й не будуть. Отож, сьогодні говоримо про оці всі зміни, які можуть статися найближчими днями, місяцями, і допоможуть нам у цьому розібратися. Послухаємо думку наших гостей. Отже, я представлю наших гостей. Це Світлана Камбочинська, власкор газети «Дзеркало тижня», Валерій Хома, голова міжконфесійного організаційного комітету по святкуванню 500-річчя реформації, член Духовної ради, і Леся Стебло, голова правління громадської організації «Тепло рідних сердець». Традиційне запитання на початку до наших експертів, хто вже досить часто буває у нас на ефірі, знає, що таке має бути. Отже, чи любите ви святкувати? І, власне кажучи, згадайте, яке найулюбленіше ваше свято було в дитинстві? Ось часом все-таки міняється, ось спогади дитинства, вони найяскравіші. Пані Світлана. Святкувати всі люблять. Святкувати гарно всі люблять. От, найулюбленіше свято в дитинстві моє, до прикладу, було Новий рік. Новорічне свято. І до сьогодні це одне з улюблених свят. Таке, власне кажучи, радянське свято, які ті, про які ми збираємося говорити, тому що для всіх нормальних людей Різдво і Великдень, в принципі, у світі для християн найважливіші свята. А для нас були замінники, отакі ерзаці, які були дуже гарно, до речі, продумані радянською владою в Радянському Союзі. І дуже гарно організовувались, проводились, святкувалися. Для мене це був Новий рік. Ну, для мене, я також, як от Світлана Іллівна, я виріс ще в то комуністичне, в той комуністичний час, пройшло моє дитинство, але, звісно, що найкращим святом, це, звичайно, що було, був Новий рік, і, можливо, не тільки Новий рік, а якби цикл, це, якби, і саме Різдво. Хоча для нашої сім'ї Різдво було завжди особливим, тому що мій дідусь, він народився на Різдво, і хоча він був комуністом, але от вся родина збиралася під його день народження. Знаєте, і так от ми святкували Різдво. Їли кутю і все інше, це було прекрасно. Пане Валерію, ви так сказали про дідуся, хоча дід був комуністом. Можливо, він просто був членом партії? За ні, членських... він був переконаним. Переконаним і Різдво було, так? Так. То ви в такий спосіб таємно святкували Різдво, я так, так розумію. Цікаво, пані Леся. І він, до речі, також. Мусив. Він день народження. Звичайно, святкувати люблю. І для мене найтепліші спогади, найкращі спогади з дитинства – це святкування Різдва. Тому що допоки, відколи я себе пам'ятаю, ми збиралися навколо теплого гнізда нашого, моїх бабусі та дідуся, моїх найближчих людей, скажімо так. І коли вся родина приїжджала, ми досі, слава Богу, вони ще живі, ще маємо можливість з ними тісно спілкуватися і дарувати їм десь хвилинки тепла, любові, то Різдво для нас було найтепліше свято. І спілкуючись навіть зараз зі своїми дітьми, діти вже більше люблять все-таки святкувати різдвяні свята, ніж Новий рік. Тому що Святий Миколай вже перебрав на себе місію дарувати подарунки, і Новий рік от в нашій родині більш такий відходить, як святкування, традиційне родинне свято.
А як же олів'є поїсти в півпершої ночі після 12-ї? Люблять. Хочу звернути вашу увагу, що пані Леся – це вже представник молодшого покоління, яке виростало в незалежній Україні. От ви подивіться все-таки, наскільки от в нас радянських ще людей, які народилися і виростали в Радянському Союзі, і в неї вже різні свята, тому що ми реально святкували Новий рік. Ну, я не знаю, як у пана Валерія, а в нас про Різдво, в принципі, не згадувалося. І ми ніколи не здогадувалися, що всі оці, знаєте, що «що не пожелається» от саме в цю новорічну ніч здійснюється, от, що насправді це все залежало від Різдва, тому що ми ж зараз знаємо, що в Різдво і Великдень – це відкриті двері, як кажуть, відкрите небо для в рай. Так. От, і всі наші бажання справді можуть здійснитися, якщо ти їх задумав саме оцю, в оці ночі, святі, священні, от такі сакральні ночі, як Різдвяна і Великодня. Тоді ж ми про це не думали. Ми святкували Новий рік і вірили щиро в те, що нам говорять. Я ж кажу, зміст колишній Різдвяний спокійно комуністи перевели, перенесли в новорічний, в новорічні свята, і все це супроводжувалось тими ж ритуалами, чи багатьма тими ритуалами, але все це було вже зовсім була інше. Була радянська колядка, радуйся, землі рік новий народився, так, співали. Так, так. Але повертаючись все-таки до нашої теми, зараз безліч реформ, просто важко слідкувати, яка реформа за якою насувається, де почалася, де вона триває, невідомо чи закінчиться. Але ми завжди ставимо на запитання, чи варто починати ось саме ту чи іншу реформу в цей час. Ми розпочали, в принципі, десь таке співзвучне декомунізацію. Так? Ось вона, це перейменувати, скасувати і так далі. Можливо, це є один з кроків саме цієї декомунізації. Чи варто взагалі це було починати, коли все-таки країна в тій чи іншій мірі десь трішечки поділена? Скажу таким чином. От, що ми на 25 років щонайменше спізнилися з цією реформою, і з декомунізацією, і з реформою свят. Чому? Тому що в кожній державі є державні свята, тобто ті, які відзначаються на державному рівні. Це так, точно так само, як і в кожної людини. В кожної людини є свої свята, і ті свята, які святкує оточення довкола. Тобто це може бути день народження, це сімейні дні народження, це можуть бути якісь особливі сімейні дати, і це ті свята релігійні, державні, традиційні, які відзначаються оточення. Так точно в кожній державі є свій день народження, день незалежності, чи день народження, день взяття Бастилії, скажімо, чи ще якесь особливе таке для нації свято, і вона відзначає саме ці свята. Ну, от зверніть увагу, 1917 року, 100 років назад, коли створився СРСР, він не взяв з царської Росії жодного свята до своїх святців. Жодного. Релігійні він, ну, він боровся з релігією як опіумом для народу, він просто їх скасував. Ми про них, ну, знали, десь здогадувалися, десь щось чули, але вони були заборонені у той час, взагалі як свята, і всі ритуали, і всі обряди в ці дні. І свої свята він поступово, не одразу, а поступово впроваджував. Це був день революції соціалістичної, це згодом стало 1 травня, і це згодом також ставало, там, припустимо, 8 березня, як жіночий день, і ще деякі інші дні. Тобто це суто радянські були свята. Точно так українська держава, 25 років тому створившись, уже мала б тоді подумати, що вона бере з цього, ну, начебто такого красивого емоційного багажу от з цих радянських свят, а що вона заперечує. Тому що ті свята, які святкувалися як державні в СРСР, то, власне кажучи, були свята боротьби. Боротьба за СРСР і там День революції, от боротьба за права трудящих, а Радянський Союз називав себе країною трудящих, це 1 травня, боротьба за права жінок – це 8 березня. Тобто це ті свята, які, ще раз кажу, були і державними святами, і вихідними у цей день. Україна мала б чітко, якби була свідома своїх національних інтересів, могла б чітко зрозуміти, визначитися з цим ще 25 років тому. Ну, моя думка з приводу цього питання така, що за кожним святом стоїть якась ідея. І, звичайно, що коли ми мову ведемо про те, які нам свята святкувати, то, звичайно, це десь на рівні ідеології, десь на духовному рівні.
І, як на мене, людина, яка є християнином, звичайно, найперші і найкращі свята – це ті, які ми відзначаємо як християни, які пов'язані з біблійною історією, і яка важлива для нас – народженням Ісуса Христа, з Його розп'яттям, воскресінням і так далі. А якщо поговорити про якісь такі, ну, більш соціального змісту свята, вже про які говорилось тільки що, в тому числі і 8 березня, звичайно, можливо, зараз для нас воно створює або якусь, або, ну, мінімум дискомфортність. От, на даний час, да? Тому що, ну, особливо старші, ми звикли дарувати там квіти своїм дружинам, там робити для них вихідний день. І я думаю, що навіть якщо відміняться, і я розуміючи своїм некомуністичним світоглядом, що це нормально, що його відмінили, але я, мабуть, буду дарувати квіти 8 березня в цьому році своїй дружині. Забудете через рік, 2-3. Через рік, може, забуду, так. Да. Можливо, там зараз молодь там 14 лютого там дарує там квіти, ще щось, але це ж не українці. Часто, так, да, часто там перетворюється це вже щось таке занадто еретичне, сексуальне. І шоу, і бізнес-проекти перетворюються на це. Хотілося, щоб ми задумувалися над тим, що стоїть за кожним святом і що ми робимо це свято. Але це хочеться... проблема задуматись спочатку, будь ласка. Але мені хочеться запитати, а що вам заважає кожен день своїй дружині дарувати квіти? Отож, бо воно є. Я стараюся це робити. Ну, не кожен день, це вже чересчур, але стараюся це робити. Заробітна плата, можливо, Олесь. Правильно. Я був студентом і дарував квіти. Я думаю, що всі, в принципі, мене зрозуміли, але, власне кажучи, ми повинні говорити дійсно про те, що з декомунізацією і з прийняттям своїх свят ми дещо запізнилися. І будь-яка реформа, яка впроваджується в життя, вона однозначно сприймається по-різному. Комусь вона подобається, комусь не подобається. Але хочу сказати вам, з огляду на те, як от я спілкуюся взагалі з наймолодшим нашим поколінням, так, з учнівською молоддю. Якщо для них сьогодні святкування саме на 14 жовтня, коли ми святкуємо День Покрови, хлопчики, молоді хлопці, вони вже сьогодні відзначають це їхнє свято, розумієте? І ми плавно, однозначно перейдемо від святкування 23 лютого. Хто служив в радянській армії, той десь собі ще зустрічається, вшановує цей день. Хто 6 грудня відмічав, той відмічає ще й 6 грудня. Але сьогодні молоде покоління, вони вже інші діти, і їм потрібно переходити все-таки на українське. І якщо ми сьогодні не зробимо кроки, ті, які були не зроблені ще 20 років тому, ми знову на ті самі граблі наступимо. І той самий приклад зі Святим Миколаєм, і багато інших прикладів можна назвати. Але те, що реформи потрібно робити, це однозначно. Але є інше питання, якими методами ми це робимо. З приводу, до речі, жіночого свята, ви знаєте, можливо, я помиляюся, але принаймні моя бабуся казала, що в Україні якийсь день вважався, щотижня вважався жіночим днем. Здається, пам'ять. П'ятниця. П'ятниця. Крім того, є так званий День жінок-мироносиць. І врешті-решт Україна – це держава, де жінка завжди була попереду всіх. І завжди це апріорі українське – вшановувати жінку. Тому тут не потрібно було виділяти жіноче чи чоловіче. Чи помиляюсь, Світлана? Катерини було жіноче свято. Ну, свят жіночих, насправді, іменних дуже багато. Але, тобто, вводити жіноче свято, тому щоб вказати, що ось є. Коли це генетично, історично, жінка завжди була в пошані. І чому би нам не зробити, наприклад, не 1 травня, а День сім'ї, щоб це не так було боляче для громади, а наше підростаюче покоління, ну, тому що всі хочуть святкувати, однозначно. Гендерні свята, як на мене, трішечки, будь ласка. Шановне товариство, от постійно звучить дуже правильне слово, що Україна, ми визнаємо, що є держава. І Україна від своїх зобов'язань не відмовляється. Я веду до того, що Україна була одним із засновників Організації Об'єднаних Націй. Коли ми говоримо, будемо святкувати, не будемо, ми можемо зробити вихідний, не вихідний день, але коли Організація Об'єднаних Націй заснувала свято і 1 травня, і 8 березня, жіночий день, то ми повинні це також враховувати. А що стосується, ви знаєте, підходу, от Інститут національної пам'яті, на жаль, на мою думку, він займається трохи не тим, чим потрібно. Чому? Не знав я. Оказується, що потрібно встановити свято 20 квітня. Чому 20 квітня? Тому що 20 квітня 18-го року Українська Народна Республіка звільнила Крим. І флот, отримала флот за рахунок того, що війська УНР звільнили від большевиків
І Крим став українським. Свято? Свято. Нам треба про це говорити. Ми про це чомусь не говоримо. Чи ми кажемо декомунізація? Вибачте мене. Свято 8 березня і свято, іменно 1 травня, почалось коли? І де почалось? В Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах розстрілювали за те, що тако-то чули, розстрілювали робітників і виступали проти. І святкували вперше в Сполучених Штатах. У нас на Україні святкували у Львові. В 1890 році святкували так от, і було нормально. Тоді ж не казали, що було так от комунізм, що це комуністичне свято. Давайте трошки будемо, ну, до історії відноситися відповідально, бо історію не можна просто так відкидати або замінювати іншим підходом. Матвіюк, товариство репресованих. Ну, я вважаю, і багато хто так вважає, що ми і досі знаходимося в такому в російському полоні, але більше в духовному, деякі території знаходяться справді в полоні, і люди. І чому ми знаходимося в духовному полоні? Тому що ми ходимо по вулицях, переважно, що мають там російські назви. Естраду ми дивимося переважно російську, ЗМІ, засоб масової інформації, ну, переважно вони не українські. Що це дає? Це дає для основної маси населення невпевненість в собі і те, що от я особисто чув, що Росія все одно нас завоює. Це надзвичайно страшна формула. Ми, знаходячись в цьому полоні, не віримо в власну перемогу. А тому, щоб якось вийти із цього духовного полону російського, із цього рускоміра вийти, то, ну, ми повинні, ну, можливо, це й не саме перше радикальне, але щодо говоримо, що до теми сьогоднішнього дня, то потрібно мати свої українські свята, потрібно мати свої українські вулиці, і тоді ми почнемо справді звільнятися в полону і повіримо в власні сили, ну і врешті-решт, в кінцевому рахунку, буде лад на цій землі. І шанувати свої власні українські традиції, тому що навіть сьогодні звучало свято, фраза про свято 14 лютого, щоб ніхто не образити закоханих, але, ну, це ж не українське свято. Закоханих неможливо образити. Їх кохання, неможливо так, образити, але ми багато переймаємо, коли ми святкуємо, наприклад, Хеллоуін так активно, ми забуваємо про ті свята, які є нашими, споконвічно українськими, традиційними, і ми, якби навіть комуністична влада не забороняла, але давайте ми проведемо паралелі і проаналізуємо, що протягом певного часу ми все рівно повертаємося до того коріння, яке навіть, да, так, до витоків, тому що навіть наші бабусі, дідусі, вони тихенько пам'ятали про ці свята. Ми десь відійшли від тих свят, так, якісь мірі, так, певні, так, від радянських, а до українських суто таки не дійшли. Не дійшли, не повернулися. І в цьому провалі опинився День, так, Валентина, Хеллоуін і так далі, і так далі. Я представляю організацію «Турбота про літніх в Україні» в місті Хмельницькому. І хочу розповісти, що на наших зустрічах ми об'єднуємо людей дуже різних поколінь. Це і, наприклад, воїни УПА, і остатбайтери, і ветерани КГБ, і школярі, і студенти. Це утворюється така гремуча суміш. І знайти ту тоненьку грань, щоб наші чаювання пройшли в гарній атмосфері, було дуже важко. Але з часом, з досвідом, ми знайшли цю грань. Це поняття добра. Добро перемагає зло. І якщо свято поєднує людські поняття, воно об'єднує і різні покоління. Ми працюємо за програмою «Місце зустрічі діалог». Вона підтримується німецьким федеральним фондом. Так, саме німецький федеральний фонд чомусь зацікавлений, щоб люди різних поколінь спілкувалися, дізнавалися більше про історію, що відбувалося, як відбувалося. І розуміло, що саме ці людські поняття доброти, людяності, сердечності, взаємовиручки – це основне в житті, яке має об'єднувати свята. Далі хочу сказати, що люди літнього віку з задоволенням сприймають нові свята і важко відмовляються від тих, до яких вони звикли. Можливо, вони і не так вкладають туди якісь там політичні мотиви, але оці колишні комуністичні свята вони згадують тоді, коли вони були молоді, здорові,
щасливі, не одинокі. Їм не шкода комуністичних свят, їм шкода життя, яке проходить, всього-навсього. І ясно, що нам потрібні нові свята. Від них ми будемо відмовлятись, але робити це якось делікатно, теж зважаючи на ці такі різні ранимі грані людських душ. Особливо я дуже задоволена, що зараз 9 травня, от нас воно ніби так плавно переходить святкування 8 травня, під гаслом, під девізом «Ніколи знову». Тому що основне в нашому житті, да, спасіба діду за побіду, але основне в нашому житті – це наше життя, яке нам дав Бог для того, щоб ми виконували свої певні задачі. Це основне. Тому основний лейтмотив має бути свята «Ніколи знову». Світлана Ларійчук, Всеукраїнське об'єднання жінок. Виходячи з того, що тільки що сказала колега, що торкається 9 травня, хочу такий маленький епізод привести. Було таке в 95-му році, я по роботі виїхала в Прибалтику. І там розмовляла з одним своїм, будемо казати, однокурсником, тому що я там училася. І от зачепило це питання 9 травня, що ми святкуємо. І я так, як була впевнена, що 9 травня – це правильно, треба його відмічати, тому що багато людей поклали своє життя, але це не значить, що відмічати. Треба його, як Європа пам'ятає, бо це день пам'яті. І так, і Прибалтика давно, як уже сказано було, на самому початку незалежності, вона його відмічає, пам'ятає цей день. А я на цю тему якось ще так посперечалася, за 9 травня я відстоювала, так я була тоді переконана. Він навіть і не сперечався, цей мій однокурсник, а просто промовчав. І він так зрозумів, що я ще не дозріла до того. І так я думаю, що, мабуть, ще суспільство часом наше не дозріло, щоб ми могли от 25 років назад, я теж за те, що це 25 років назад треба було зробити, а, мабуть, суспільство було ще не готове, щоб ці так більш радикально це сприймати. Хоча зараз ми мусимо ці питання вирішувати і, може, навіть трошки радикальніше їх вирішувати, тому що ми вже запізнилися. Правильно, я підтримую, що ми запізнилися. Але тут треба було дійсно на суспільство оглядатися. І я підтримую за 8 березня. Нехай воно буде, хай хтось хоче, святкує собі 8 березня. Хто заважає дарувати квіти і святкувати. Але як вихідний день, звичайно, це вже, мабуть, треба його відмінити. І так само 1-2 травня. Тому що, бачите, ми вже, хоч і це було прийнято Організацією Об'єднаних Націй, але світ рухається вперед. Ми не стоїмо на місці. І, можливо, і Організація Об'єднаних Націй з часом його теж відмінить. Ми не знаємо. Але те, що треба нам робити в країні, що ці свята треба більше українські, щоб вони були, то ми мусимо це підтримувати і в розмовах з людьми пояснювати людям, щоб люди сприймали це в нормальному плані. Людська свідомість – річ консервативна, і через те ми дуже часто пручаємося справді будь-яким нововведенням. Свята – річ емоційна, через те ми саме через свої емоції сприймаємо кожне свято, тому що до 8 березня, скажімо, як і до 23 лютого раніше, ми звикали з шкільної лави, завжди в наймолодшому віці все одно є симпатії, антипатії до протилежної статі, і це було свято хлопчиків, да? Празнік мальчиків і празнік дівчаток. Плюс батьківський комітет школи збирав гроші на 8 березня, щоб дівчатам подарувати до одного, і можна було проявити свої симпатії, можна було подарувати подарунок учительці, і, власне кажучи, це було дуже ніби зручно. Ми до цього звикли. Так, звикли, тому що це свято жінки було, в широкому розумінні свято трудящої жінки. І от зараз, по-перше, асоціюється це з всенародним святом, якщо ви знаєте запах 8 березня, і я думаю, що ми його і цього перед 8 березня, 7 березня, я думаю, що ми його почуємо і цього року, тому що це запах алкоголю. Це запах алкоголю, який по всіх вулицях, це, вибачте, на підпитку чоловіки, які ходять по всіх вулицях. Які святкують 8 березня, так? І ще щасливіші жінки, які ходять з квітами. Тільки в цей день, на жаль. От. І оці емоції нам не дозволяють поставити ці речі на таку прагматичну, нормативну, я б сказала, базу. Ви сказали, що це свято запроваджене Організацією Об'єднаних Націй, а Організація Об'єднаних Націй, Україна була одним з засновників цієї всесвітньої міжнародної організації. Так.
Але ніхто ж не заперечує, Україна сьогодні, коли пропонує відмінити ці радянські свята, в нашій свідомості вона пропонує їх відмінити як державне свято і як вихідні дні. Для того, щоб ми не асоціювалися далі, от з, не знають, не з Радянським уже Союзом, а з Росією, яка досі практично підтримує оці всі радянські традиції. Саме для того, щоб об'єднувати ними весь пострадянський простір. Ми ж не заперечуємо, що це буде міжнародне свято. От скажімо, недавно був Міжнародний день стоматолога. Кожен день якийсь міжнародний день, який запроваджений Організацією Об'єднаних Націй. Це ж не означає, що ми можемо їх скасувати, або ми проти них. Будь ласка, на здоров'я, хай вони собі будуть міжнародними днями. Але вихідні дні в ці свята, про які ми сьогодні говоримо, ми говоримо в основному про 8 березня і 1-2 травня, вихідні дні залишаються практично в пострадянських державах. Якщо ви подивитеся в будь-яку енциклопедію чи Вікіпедію, то ще в деяких соцкраїнах Азії, колишніх соціалістичних країнах Азії і Африки. Тільки Азії і Африки, тому що не Європи. В Європі і залишилися, по-моєму, і десь в Канаді, і в Штатах навіть є свято трудящих. Свято трудящих, але це не завжди 1 травня, до речі. В Сполучених Штатах Америки, здається, це у вересні відзначається. День трудящих. От в Європі є в деяких, знову ж таки, постсоціалістичних країнах, і в Британії, до речі, коли були лейбористи, то вони ввели в 70-х роках, день 1 травня. От, як вихідний день. Ніхто не заперечує, кожна країна може для себе продовжувати чи мати ці дні за вихідні. В Україні, як на мене, сьогодні, коли економіка не працює і всі садять городи, 1 травня просто неможливо відмінити, тому що коли ж посадять город. То можливо його замінити, але замінити його іншим. Але якщо ви знаєте, нам вже давно треба вибирати, тому що якщо ми не визначимося ідеологічно, якщо ми не визначимося принципово, а це принципи державної політики, свята до них належать також, то вибачте, ми дійсно будемо весь час тільки садити городи і не залежить від того, яка буде влада тоді на дворі. Я цілком підтримую думку Світлани Ілівни, і дійсно, от ви сказали за 23 лютого. А я пам'ятаю, починаючи з свого дитинства, так, коли святкували хлопчики 23 лютого, потім, коли Україна стала незалежною, і ми трішечки ніби зрушились, це було 6 грудня, і от зараз 14 жовтня. І ми з вами говоримо про що? Ми говоримо про те, що нам потрібно думати про наше молоде покоління, про наших дітей. Давайте не будемо жити вчорашнім днем. Все рухається, час рухається. Якщо ми хочемо, щоб наша країна змінювалась, нам однозначно треба ці реформи приймати. Звичайно, не всім це буде подобатися, але повертаємося до нашого коріння, шукаємо наші традиційні українські свята, відзначаємо День Матері, відзначаємо, шануємо релігійні свята, які як би нам не викорінювали, але ми ці всі традиції пам'ятаємо, і наші бабусі, дідусі нам це передали, і батьки, хто хотів передати, той передав своїм дітям. І не всім, звичайно, зручно, але треба рухатися вперед. І я спілкувалася з, скажімо так, з молоддю мого покоління, і від своєї подруги почула таку цікаву історію. Вона каже, от це і стосується декомунізації, свят, і вона каже, от ти знаєш, я прочитала нещодавно в соціальних мережах такий приклад. Прийшов розбійник, пограбував будинок, позабирав, порозбивав речі, можливо, там надглумився над жінкою в цьому будинку. І ми повішаємо його портрет і будемо на нього молитися, бо це історія. І знаєте, можливо, такий приклад дуже простий, але з іншої сторони, ми повинні речі називати своїми іменами. І те, що нам насаджувалося дуже довгий час тоталітарною системою, нам треба це теж викорінювати. Історію потрібно пам'ятати, але треба її і правильно аналізувати. Тому я думаю, що реформи сьогодні на часі. Можна невеличке зауваження. Ви знаєте, я хотів би побачити політиків, які от в цей час, скажімо, вийдуть до народу і скажуть, шановні, ми всі проблеми трудящихся і жінок вирішили. Да, ми досягаємо рівноправ'я. Ми зробили, що пенсія тепер буде у вас не в 55 років, ви будете йти в 65 років. Да, ми зробили, що пенсія у всіх мізерна, що ви тривалість життя найкоротше в Європі. Тому ми пропонуємо, давайте ми не будемо згадувати про трудящихся, давайте не будемо говорити про проблеми жінок, а будемо говорити про що інше. Ми повинні говорити про патріотизм, про інше. Але
Що стосується вирішення проблем трудящихся, скажіть, що ми досягли? Зарплата європейська? Немає. Що ми досягли? Відпустки? Тривалість життя? Ні. Жінки і рівноправ'я? В чому заключається? Покажіть мені. Ви ж жінки. Я хотів би, щоб ми всі підходили з цього. До того часу, поки в нас буде питання стояти поліпшення життя жінок і трудящихся, до того часу це питання не потрібно зачіпати. Треба поліпшувати життя. Років через 15-20, да, проблема тоді буде на часі. Вона сама відпаде. Але до цього часу ні. 145 країн святкують 1 травня офіційно. Це вже не тільки іменно колишнє СРСР, або іменно азійські країни. Я б хотів би, щоб ми говорили з цього. Якщо ми ці проблеми вирішили, да, нема питань, тоді відкинемо це питання. Не будемо говорити про жінок, не будемо говорити про трудящихся. Про будемо жінок... говорити про капіталістів, експлуататорів, там, які що? Зараз ви так от що, рішають свої проблеми. Ну, ви маєте всі, ви маєте весь механізм, як голова такої потужної профспілкової організації. Ви знаєте, дуже багато можна суперечки зараз з вами вступати, але я вам доводжу ту думку, яку я маю, спілкуючися з громадськими активістами, з молодим поколінням, з тими самими військовими, які сьогодні стоять на лінії оборони. І знаєте, часто зараз говорять і про мову, і про декомунізацію, такими, не такими шляхами. Але вони говорять одне: ми сьогодні стоїмо за Україну, за український народ, за українську мову як державну, єдину мову. Це говорять навіть російськомовні хлопці. Ми говоримо про те, що ну не можна оглядатися. Так, і якщо ми будемо святкувати 1 травня, ми вирішимо проблеми трудящих. Ну не вирішимо їх. Відсутність чиняння свята, воно не впливає на якість життя. Іншими механізмами треба вирішувати. Виводити профспілкові організації на страйки, відстоювати інтереси тих чи інших представників профспілкових організацій і так багато-багато іншого. Але я все-таки доводжу ту думку, що реформи, вони на часі. Звичайно, дивитися методи. Шановний Геннадію Петровичу, ми не будемо з вами сперечатися, ми з вами люди одного покоління, ми просто мусимо говорити фактами. По-перше, не 1 травня, а День праці відзначають 153 країни. А 1 травня, як День праці, відзначають тільки 54 країни світу. Це перше. Друге, те, що ми відзначали ці свята, абсолютно не говорило про те, що в СРСР були вирішені усі проблеми трудящих. І те, що ми відзначали 8 березня, не говорило про те, що СРСР вирішив питання трудящих жінок. Так? Проблеми трудящих жінок. Навпаки, з одного боку, ми говорили про тоді прагнулося і говорилося, і ставилося як завдання зробити жінку незалежною. От, і я повинна сказати, що я, власне кажучи, і люди мого покоління належать до тих радянських жінок, які завдяки оцій політиці здобули освіту, мали роботу і так далі. З іншого боку, ми з вами не могли не бачити, ми тоді це прекрасно розуміли, що жінка в СРСР була, я б сказала так, закріпачена двічі, тому що вона була, вона і працювала, а зарплати чоловіків не дозволяли утримувати сім'ї, ви знаєте. І вона і вдома відробляла ще щонайменше одну чи півтори чи дві зміни, тому що на ній все одно лежала практично вся хатня праця, тому що побутові умови, на відміну від цивілізованих країн, в СРСР були і зараз залишаються в пострадянських країнах дуже і дуже нікчемними. Так що, коли ми говоримо сьогодні про свята, коли ми говоримо про боротьбу, так, звичайно, варто боротися. Коли ми кажемо, що свята – це отакий, знаєте, така гаєчка, такий механізм, засіб, важіль цієї боротьби, безперечно. Але коли ми кажемо сьогодні, що давайте ми далі будемо продовжувати свята, а років через 20 вони самі собою відпадуть, тому що в нас вже стане інша економічна краща ситуація, то я ще раз кажу, ідеологія, і якої в Україні, на жаль, немає до цього часу, чіткої, визначеної і державницької, вона дуже тісно поєднана з економікою. Дуже тісно поєднана, хоча буття визначає свідомість, але й свідомість страшенно впливає на це буття. І коли ми сьогодні все щіпляємося, тримаємося за те, що вже давно віджило, то це неправильно. Давайте згадаємо, от тут приводяться весь час приклади оцих жіночих, чоловічих свят. На жаль, вони у нас такі були за статевою ознакою. Давайте ми згадаємо знову ж таки той День захисників вітчизни, який просто виданою датою 23 лютого. Його в Україні в 90-х роках практично забули.
зовсім. Ми вже теж про це зараз забули. Воно не відзначалось, не святкувалося, якось без нього всі спокійно обходилися, тим більше, що тоді вже почало вживатися чи згадуватися як свято 6 грудня. 6 грудня. Але потім Леоніду Кучмі, який йшов на другий президентський термін 1999 року, захотілося саме в зв'язку з походом на вибори повторні, знову ж таки згадати про це свято. Він назвав його Днем захисників вітчизни, точно за російським прикладом, і знову його поставив на 23 лютого. І знову 23 лютого почало впроваджуватися з тих же дитсадочків і з тих же шкіл у свідомість, вибачте, вже зовсім далеких від радянського минулого наших маленьких хлопчиків і дівчаток. Кому це було потрібно? Нікому. З ким це єднає? Тільки з радянським минулим, а сьогодні з російським сучасним. Це те, від чого нам треба відриватися. От відривати себе навіть, ми вже сьогодні його вчасно відриваємо з кров'ю. З кров'ю. Тому що те, що сказав письменник Хвильовий в 30-х роках, геть від Москви. Ви знаєте, це гасло кожного нашого сьогоднішнього дня повинно бути, незважаючи на всі наші якісь сантименти щодо радянського минулого. Андрій Андрійчук, директор 28-го НВО міста Хмельницького. Мабуть, мені найбільше відомо, чим тепер живе молодь, тому що 24 роки працюю в освіті і знаю вже ще від істоків зародження української державності, як діти сприймають свята. Мені хотілося б наголосити на тому, що для дітей свято можна організувати не тільки прив'язуючи до отої дати міжнародного, тому що сучасні діти, вони дуже лаконічні, вони маневрені, вони дуже швидко звикають до нових умов і до нових оцих всіх подій, які відбуваються в нашій державі. Але ми забули про одне, що ми виховуємо українця. І дійсно ми втратили дуже багато за часи незалежності. Можливо, це треба було в перші роки незалежності якимись певними законодавчими документами відмінити ті пострадянські свята, які дійсно ми успадкували і їх далі хочемо якось утримати, підтримати, прикрасити. Хто забороняє, так як тут говорилося, дарувати жінкам квіти? Ніхто не забороняє. Хто забороняє говорити гарні слова? Хто забороняє святкувати професійні свята? Кожна професія, кожна галузь має свої свята. Оце вам і день солідарності отих людей, які працюють в цій галузі. Но ми чомусь все хочемо залишити. Ми багато чого вже і так залишили, що приводить сьогодні до таких плачевних подій. Не потрібно боятися нового. Молодь дуже привикає швидко до нового, тим більше до свого українського. Хто їх заставляє йти колядувати? Хто їх заставляє йти щедрувати, посипати? Ніхто не заставляє. Це закладено в генотипі. Це дійсно передано від діда-прадіда. Тому я підтверджую думку майже всієї молоді, що якщо 8 березня відмінять вихідний, все одно будуть дарувати квіти. Але воно буде просто в іншому ракурсі дивитися це свято. День закоханих. Це нове свято. Хто їм нав'язував це свято? Воно само прийшло, само вкоренилося, воно не є міжнародним, але появилося і в Україні і святкується. Тому давайте будемо думати все-таки про підростаюче покоління, а не про те, що ми когось образимо, тому що ми виховуємо підростаюче покоління. Ми хочемо бачити їх щасливими, але ще вони будуть щасливі тоді, коли ми будемо мати своє українське, ніким не нав'язане, ніким не придумане, а народжене тут, ми є незалежними. І ми маємо творити свою історію і дбати сьогодні не лише про тих, що скажуть нам оті люди, які дійсно заслужили, можливо, на це свято. Але ніхто ж не заборонить їм збиратися, святкувати, згадувати, так як і ніхто не заборонить висловлювати свою думку. Тому що ми живемо в своїй незалежній, вільній, суверенній, демократичній державі. Тому я рахую, що якщо навіть на рівні держави близьким часом станеться це, ви повірте, молодь зовсім не буде
ображена. Вони, можливо, мабуть, і будуть чимось горді, що ми маємо тепер своє свято. Хай то буде не Міжнародний день жінок, а хай то буде День матері, хай то буде День жінки, але українське свято, своє, рідне. Тому я думаю, що все це станеться, тому що на це чекає суспільство і прагне цього суспільства. Проблема сама не народжується, а ідеї, вони йдуть з середини. І якщо вони щирі, якщо вони праведливі, то їх і підтримує більшість суспільства. Дякую. Пане Андрію, ви знаєте, я собі дозволю таку маленьку ремарку. Ви згадали про день так званих закоханих, тому що такого свята немає насправді. І так само Хеллоуін. Якщо на 2 роки всі засоби масової інформації забудуть про ці свята, ми подивимося, де вони будуть. А колядки, щедрівки будуть. Так само будь-яке свято. В принципі, можна було не піднімати питання Інституту національної пам'яті про ці свята. Так зване таке невеличке табу у всіх засобах масової інформації, чи на 8 березня, як Світлана Ілівна казала, 23 лютого, воно майже померло. Так. Його не було вже, все. Андрій, десь ти кажеш, кінець. Можна було не піднімати це питання, але чому не підняли? Не питання, так? А не згадувати. Не згадувати, да? Але чому ми згадали? Тому що насправді ми всі знаємо, що і на українському медіаринку працюють російські спецслужби, да? І російські ЗМІ. Які от зараз це преподносять так, що якісь в Україні, по суті, цей проект, це не скасувати просто вихідні ці дні, да? Або так воно і є. А преподносять його як заборонити. Тобто ведеться все до того, що людям заборонять святкувати одне свято, інше, друге, третє. Але ж насправді ніхто не забороняє. Мова стоїть тільки про те, що нам не потрібен вихідний, там, до прикладу, 8 березня. Так? Ну, я взагалі, що я завжди дивуюся, забороняють. Що не заборонять, воно все є. Я взагалі дивуюся завжди, от оці політиці, коли в нас, якщо державне свято, там, 8 березня, вже говоримо про це, є державним святом на даний момент, так, припадає там, до прикладу, на суботу, то в понеділок ще вихідний, бо ж перенос. Це я, для мене це взагалі нонсенс. От я цього, я розумію, що це коли от Пасха, да, там, ну, в понеділок ще може бути вихідним. На те, бо третій, ну, там, Великдня, другий, взагалі тиждень нормально, щоб відпочити. Так. Ось, так. А от коли в нас припадає, чи там 9 травня на суботу і в понеділок вихідний, взагалі, ну... Це в 2000 році, якщо мені не зважується, трудовий кодекс передбачає якісь там такі речі, пане Геннадію, так? Ви знаєте трудове законодавство. Хочу підтримати. Да. Тобто це елементарщина, зібралися. Це воно, норма діє не придумана, вона так от. Воно, до речі, і в інших країнах застосовується. Але його можна прийняли. Тільки там в кодексах фірм записано, що кожна фірма визначає, які свята, як. Тобто це можна спокійно зібралися, прийняли рішення і скасували цей вихідний день. Хочу, щоб ми не забули оцю думку, оцю тезу, що прозвучала, про те, що сьогодні в Україні дуже часто визначають політику не українські, не національні сили. От зверніть увагу, що коли почалася розмова про те, що треба врешті-решту відмінити радянські свята, то почалися ідеї, що потрібні національні свята, зокрема відзначати День пам'яті Тараса Шевченка чи День народження Тараса Шевченка, зробити його вихідним для України. І одразу почалися, ну, просто цей гул, як кажуть, в соціальних мережах. Що таке, чому ми повинні відзначати, ну, день народження однієї людини, хай навіть геніальної. По-перше, Шевченко для України – це особлива постать. Це дійсно постать наднаціонального масштабу, у всякому разі, загальнонаціонального масштабу. По-перше. По-друге, в тій же Америці, яка, так би мовити, оплот демократії у світі, відзначається день народження Мартіна Лютера Кінга. І це вихідний, державне свято, і це вихідний. Що цікаво, вихідний, хоча це просто людина, яка боролася за права частини, от чорної частини населення Сполучених Штатів Америки. А, ну, як на мене, то навіть не можна порівняти, скажімо, при всьому, при всій повазі до Мартіна Лютера Кінга, його постать і постать Тараса Шевченка для українського народу. Але це питання, от просто, знаєте, от просто замовкло одразу. Раз, і вже ніби ніхто навіть не обговорює, і ніхто про це не говорить. А про це потрібно говорити, тому що ми повинні не просто пишатися, а якраз говорити про тих людей, які складають славу нації, як про людей, які варті державних свят, варті відзначення на загальнодержавному рівні, в тому числі і вихідний. Спасибі Тарасу Шевченку, що він народився в цей день, ми можемо відпочити у цей день. Розумієте? А то Світлана Ліна правильно говорить, тому що, дивіться, ми маємо на сьогоднішній день таку ситуацію, що ми
Ми ніби соромимося того, що ми українці. Нас заставляють думати деякі про те, що ми маємо соромитися. Ви подивіться, який приклад з футболістом Зозулою. Це потрібно було, ну, якби, це скандал, ну, досить великого масштабу. І, звичайно, дуже приємно, коли його команда так само його підтримує, лише за те, що він одягнув одяг так з тризубу. Розумієте? І так само нам так само тут хочуть нав'язати, що от ці зміни – це щось проти України. Це не проти України, це проти от тієї тоталітарної системи, яка була, нав'язувала нам і ніяк не хоче нас відпустити. Дійсно, сьогодні слушна думка. Головне – це правильно пояснювати, трактувати і розказувати. А зміни наразі вони потрібні. Я би хотів ще раз наголосити на тому, що мова йде про відсутність або наявність національної ідеї, сформованої національної ідеї. І наші свята, вони є відголосками ідеології. І якщо в нас буде справді сформована національна ідея, яка сприйнята всім українським суспільством, або більшістю, або критичною масою, то питання і про свята, воно відійде само собою. Тому що будуть носії певних цінностей, і вони будуть цінувати і святкувати то, що справді цінне. До речі, хочу сказати про Мартіна Лютера Кінга, тому що вивчав його історію, все, це був баптистський пастир. І його ідеологія, його ідеї він черпав із Біблії. І він подивився в Біблії і каже, не може бути такого, щоб люди були різного якогось там гатунку, да, різного рівня і різного підходу. І він поклав за те життя. І це сприйняла вся Америка свого часу. І в нас теж, знаєте, в нас, можливо, ще не до кінця сформована національна ідея, але є те, з чого ми можемо черпати цю національну ідею. Для мене це, наприклад, Біблія. Наприклад, для засновників такої фундації 1 грудня, де вже нині вже пішовший вічність Богдан Гаврилишин, Мирослав Маринович і інші наші корифеї. І для них теж цими цінностями це є Біблія, це біблійні цінності, цінність людини як добра. Такової, цінність добра, розуміння, що справді є добро, а що є зло. І ніхто більше, ніж Христос, цього не зробив і не сказав. Володимир Борійчук, Конгрес українських націоналістів. Ми жили в тоталітарному режимі. Держави, яка об'єднувала і мусульманські народи, і багато-багато націй різних, які мали свої традиції, свої віросповідування. Тому вони вимушені були визначати якісь свята, так як День радянської армії, чи там жовтневі свята, того жовтневого перевороту і інші. У нас є традиційні свята, і духовні свята, релігійні свята. Я пам'ятаю, що в моєму селі, де я народився, церкву було знищено, то мама водила в сусіднє село на великі свята, на Великдень, на Різдво. І це дійсно, вони притаманні, вони вийшли ці свята з народу, з нашої духовності. Народ наш мудрий, і він визначив вже і визначить, які свята йому шанувати, а які засуджувати. То на які свята потрібно відпочивати, так робити вихідний день, а на які не потрібно? Ну, дивлячи, от, до речі, така цікава історія, що ми робимо на свята? Працюємо, або відпочиваємо з спиртним, або ще щось інше таке для нас, знаєте, або на городі працюємо. Шановне товариство. От. Наприклад, цього року, не тих, багато років вже підряд, от 7 січня, і молодь, яка ходить до нашої церкви, куди я ходжу, десь біля 50 чоловік, і вони кожного разу мені говорять, Валерій Олександрович, ви йдете сьогодні з нами колядувати в лікарню? І от ми 7 січня ми присвячуємо вечір, тому що ми обходимо всі палати, всі до однієї, які є в міській лікарні. І там людям співаємо, читаємо їм там з Біблії, чую, як Христос народився. Люди плачуть, люди знімають на кінокамери, люди на свої ці мобілки, люди хочуть гроші давати, ми їм не даємо, ще їм там приносимо що-небудь. І це прекрасна традиція, і це самі діти цього хочуть. Бо я дуже підтримую тут директора от НВО, що ми можемо це культивувати, і це буде. Що робити на свята? Ця дискусія, точніше, це вже не дискусія, бачу, що більш-менш така одностайність організовується. Можливо, така одностайність є в суспільстві, ми не знаємо, тому що... Немає. Так, її немає, і не може бути апріорі. Але менше з тим, якщо... Знову ж таки, Андрій, моя думка, чому немає такої одностайності в суспільстві, тому що багато хто не розуміє, що це робиться і для чого це робиться. Для того ми є... Всі сприймають, що все, заборонено. От як Радянському Союзі, заборонили церкву, так? Все, не можна. І там от...
як пан Валерій святкував з батьком день народження. Дідуся, перепрошую. Насправді і день народження, і Різдво, так? От так і це сприймаю, що але це для того не є можна. Ми, щоб пояснювати. Є наша програма. 91% жінок хоче 8 березня, тому що даруйте, чоловіки, квіти жінкам. Любіть їх кожен треба 7 і 9. Рекомендується 7 дарувати і 9. Щоб не відчували, що тільки на 8 березня. Так, так, чи так, чи інакше. Час нашої програми вичерпано. От якраз про 8 березня ще приклад минулого чи позаминулого року, коли 8 березня припало на неділю, так? Відповідно, для багатьох це державних службовців воно настало 6 березня, і всі жінки вже 6 березня вже святкували 8 березня. Подивіться, 8 березня. Ми продовжимо нашу дискусію, ми відкриті до обговорення в наших телерадіоефірах, на шпальтах газет. Запрошуємо всіх, все суспільство, весь загал. А нашим телеглядачам дякуємо за увагу, дякую вам, пане експерте, дякую вам, гості нашої дякуємо студії. Дякуємо всім. Для вас працював Андрій Мацайко, Володимир Гординський. До зустрічі наступного тижня. До побачення. Хлопаємо.